Покажи колонку. Ну и водителя сразу. Ты это правильно, сразу глаза закрыла. Тростянця, новий головний тренер, це Валерій Шаповалов. Хоча б якась розрядка була у цій бачка Антона Яременка в запасі. Про них ми згодом. Ходять у нас тут само 11 ціп. Матч розпочався. Прострілу скористався ним Некулик, який не дістав, а чах 4, а Тростянець своє перше.